Місто Червоної Рути. Новий туристичний маршрут відкрився у Чернівцях. Гасити полум'я та виявляти вибухівку. Школярі вчилися, як поводитись під час надзвичайних ситуацій. Більше як утричі з квітня зросте мінімальний тариф на газ у Чернівцях. Про події середи, 4 березня у Чернівцях та області говоримо в місцевому часі на 5 каналі. В студії Майя Гуменна. Більш як утричі з квітня зросте мінімальний тариф на газ. Мешканці вже почали підраховувати космічні цифри. Про нові тарифи попереджують і тепловики. Ціни на тепло найближчим часом можуть підскочити удвічі. Весняне бомбардування підвищенням вартості комуналки чекає на споживачів. З квітня значно подорожчає газ та електроенергія. Піднятись мають і тарифи на тепло. Щоправда, деякі чернівчани до нових підрахунків ще не вдавались. Спонсори платять, ми туди не дивимося. А хто спонсор? Чоловік. Я ще не вник у ці тарифи. Вже порахувала і за голову схопилась пенсіонерка Степанія. Як заплатить за комунальні послуги із пенсією 1000 гривень, не знає. 450 по пільгах я плачу, до 2000 використовую. З квітня я не можу навіть порахувати, це приходиться верх 3000 платити в зимовий період. Мінімальний тариф на газ із квітня зросте майже на 2000 гривень. За 200 кубометрів потрібно буде сплатити по 3 гривні 60 копійок. Більше 7 гривень за 1 метр кубічний споживач заплатить, використавши понад 200 кубометрів газу у місяць. І такі ціни будуть протягом опалювального сезону, який тепер збільшили з 1 жовтня по 30 квітня. У міжопалювальний період з 1 травня по 30 вересня вартість 1 кубометру газу становитиме 7 гривень і майже 19 копійок, незважаючи на кількість. Про нові тарифи кажуть і тепловики. Порядок цифр такий, що вартість гігакалорії зростає з 318 на 664. Ну, майже удвічі. Для тих, хто має лічильник, він може зрозуміти, що він буде платити вдвічі. Якщо це перевести на метри квадратні, це приблизно та ж сама буде пропорція. Кажуть, єдиний вихід – контролювати споживання тепла, встановлювати лічильники. Вважають, якщо зі старими цінами це було невигідно, зараз придбання лічильника вартістю 50 тисяч гривень для багатоквартирного будинку буде виправданим. Керівник Чернівці Теплокомуненерго також повідомив, що через повернення до одноставкового тарифу, тобто городяни за тепло вже не сплачуватимуть протягом усього року, а лише під час опалювального сезону, за внутрішньобудинкові мережі із 1 травня відповідатимуть ЖРЕПи та підприємства, що обслуговують житловий фонд. Через брак коштів на літо доведеться звільнити і чимало працівників. Повідомили практично більшу кількість наших членів нашого колективу про вивільнення працівників на літній період часу. Ми порахували, що для того, щоб утримати весь персонал з лютого місяця по вересень місяць, тільки одна заробітна плата з відрахуванням буде складати 11 мільйонів гривень. Залишить працювати лише тих, хто обслуговуватиме котельні та займатиметься ремонтом мереж. Олександр Меленчук також повідомив, в міській раді планують виділити кошти на ремонт найбільших котелень. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час. Вони допомагають атовцям і не лише грошима. Тепловізори, берці, спецодяг, нижня білизна, їжа. І змогли б підтримувати українських солдатів ще більше, якби їх підтримала держава. Про підприємців, котрі допомагають українським захисникам, і про те, що вітчизняному бізнесу заважає процвітати у сюжеті. Директор цього чернівецького підприємства, на якому виробляють інноваційні продукти, одним з перших почав допомагати нашим атовцям. І не лише коштами. Українські солдати отримали справжній вітамінний запас – 50 тисяч отаких стіків соку. Підштовхнуло до допомоги бажання допомогти. І таких патріотичних підприємців багато, кажуть фахівці. Проте вони, розповідають експерти, державі допомагають, а от держава їм не завжди. Це і оті постійні перевірки, це такі нарахування перевірки податкової звітності, по яким ніколи не буває зменшення цих податків, але буває тільки дорахування їх, цих податків. Ну і проблеми пов'язані з тим, що створюються неконкурентні переваги для одних і значні проблеми для інших. Є так звані свої, а є ще більше свої, а є ще більше свої. Підтримати вітчизняний бізнес варто не лише тому, що тоді підприємці зможуть ще більше допомагати армії. Експерти запевняють, це допоможе стабілізувати валютні коливання. Зобов'язані створювати комфортні умови для розвитку бізнесу, тому що ми виживемо в майбутньому не за рахунок цих кредитів МВФ і інших донорів, а виживемо тільки за рахунок економіки. Рост ВВП, рост експорту, він обов'язково стимулює
позитивну динаміку валютного курсу. Тобто працює на позитивну динаміку курсу. Та навіть всі ці труднощі і корупція, з котрою поки що більше борються на словах, кажуть фахівці, не змусила багатьох підприємців зупинитись працювати на благо держави і допомагати тим, хто її боронить. Якщо би зараз називав кожного підприємця, який долучається, то нам би не стало передачі часу, тому що кожна людина так чи інакше. Підприємець, який віддає білизну, який дає рукавички, нижню білизну, взуття. До прикладу, в нас підприємець, власник торгової марки «Хатинка», Писаренко, пан Писаренко. Зараз його крупи в Голубцях, котрі крутить заставна. Окрім того, величезну кількість ліків надали аптеки. Допомагають, що важливо, підприємці не лише грошима тішаться волонтери. Це генеральний директор Товрома. Він шукає шляхи, щоб знайти щось таке, що ще навіть і не перебуває в якомусь серійному виробництві. Ну, до прикладу, Роман Васильович знайшов таких місцевих наших майстрів «Золоті руки», які виготовляють безпілотники. Декілька БТРів, на них встановлені тепловізори, які закуплені товариством «Рома». Одяг, бушлати, теплі камуфльовані костюми, термобілизна. Наразі більшість підприємців не заради слави та подяки допомагає атовцям, а отже й державі. Тож час, вважають експерти, таки провести реформи і принаймні не заважати працювати працівникам бізнесу. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, «Місцевий час». В Чернівцях оголосили війну несанкціонованій так званій «чорній дрібній рекламі». З міського бюджету виділили понад 180 тисяч гривень на виготовлення спеціальних тумб. Особисті оголошення чи соціальну рекламу, яку нині клеять на стовпах, зупинках громадського транспорту, будинках чи трансформаторних станціях, можна буде розміщувати лише на цих стендах. Перші 50 тумб покладуть на всіх зупинках по вулиці Головній. Порушників порядку штрафуватимуть за поклейку будь-якого оголошення не на тумбах від 850 гривень. Розміщуватимуть тепер таку рекламу лише працівники комунального підприємства «Реклама» за певні гроші. Соціальна реклама, там загубив кішку, втратив щось, воно буде закладено безкоштовно. Люди можуть звернутися до нас на підприємство, надати дану інформацію, і ми будемо розміщати безкоштовно. І буде відсоток соціальної реклами. А такі, як кредити, волосся, там, ломбарди, ну, більшинство концертів, це буде на платній основі. Випадків диверсій в Україні більше. Аби досягнути своєї мети, терористи використовують найпідступніші методи. Не шкодують навіть дітей, маскують вибухівку у книгах та іграшках. Фахівці переконані, обізнаний, тож захищений. Саме тому в усіх навчальних закладах чернівців рятувальники провели спеціальні заняття. Школярам показували, як правильно поводитись у різних надзвичайних ситуаціях. Досить актуальним є це правило поведінки з вибухонебезпечними предметами. У нас почастішали випадки, коли викликають нашу службу на виявлення підозрілих предметів на вулиці, тому на цьому ми теж акцентуємо увагу. Фахівці піротехнічної групи показують учням багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей зразки боєприпасів. Розповідають не лише, як вони спрацьовують, а й куди вибухівку можуть заховати. Зараз доходить дуже багато інформації від наших колег як з Києва, так і з Луганської, Донецької областей. Присилаються відеоматеріали, фотоматеріали. На даних матеріалах дуже видно різного роду вибухонебезпечні предмети. Тобто це може бути звичайна авторучка, і в момент, коли ви її вмикаєте, може статися вибух. Закладають вибухівку в дитячі іграшки, в пачки з-під цигарок, коробки з-під цукерок. Вибух, пожежа та інші небезпечні ситуації, як поводити, вчили і теоретично, і практично. Учениця 10-го Б-класу Марішка Андрущак впоралася з випробуванням. Змогла, використовуючи вогнегасник, загасити полум'я. Особисто мені, порівняно з минулим роком, набагато цікавіше вже проводити такі заняття, тому що я розумію, що це в будь-який момент може пригодитись. З одного боку, мені цікаво, а з другого боку, потрібно, тому що ці заходи в подальшому можуть врятувати мені життя. А ще евакуація. Ці учні добре запам'ятали, що паніка – найбільший ворог в подібних ситуаціях. І як показує досвід, запевняють рятувальники, ті, хто добре обізнаний, як поводитись в надзвичайних ситуаціях, може допомогти не лише собі, а й урятувати інших. Ще надзвичайники показали відеоролики і пояснили, як діяти, якщо побачили невідомий предмет, наприклад, чорну сумку. Якщо ви йдете по вулиці і знайшли якийсь невідомий предмет,
В жодному разі не потрібно його чіпати, його потрібно одразу ж повідомити за номером 101 або 102. Насамкінець побажали учням, аби ці знання не довелося використовувати на практиці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. У Чернівцях відкрився новий туристичний маршрут «Місто Червоної Рути». Це ексклюзивна мандрівка місцями, пов'язаних із життям та творчістю Володимира Івасюка. 4 березня видатному українському композитору, поету, автору 107 пісень, 53 інструментальних творів, музики до двох спектаклів, виповнилося б 66 років. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене. Ця легендарна мелодія народилася тут, в Чернівцях, у Буковинському медичному університеті, де навчався Володимир Івасюк. Саме тут, на Театральній площі, 13 вересня 1970 року прозвучали його пісні «Червона рута» і «Водограй» і полетіли у широкі незвідані світи. Вже наступного року Роман Олексів знімає в Яремче перший український музичний фільм «Червона рута», в якому головні ролі виконували Софія Ротару та Василь Зінкевич. Потім «Червона рута» перемагає на першому всесоюзному конкурсі «Пісня 71», а в колишній резиденції буковинських митрополитів, нині центральному корпусі Чернівецького національного університету, в мармуровій залі визнання здобула ще одна легендарна пісня Івасюка. І саме в цій залі у 1972 році проходили телезйомки всесоюзної телепередачі «Алло, ми шукаємо таланти», і ансамбль «Смирічка» став лауреатом цього престижного телеконкурсу на той час з піснею Володі «Водограй». Про всі ці цікаві та важливі моменти в житті та творчості Володимира Івасюка відтепер розповідатимуть під час нового туристичного маршруту. У нас багато відомих особистостей в краї, які, про які знає весь світ, а ми чомусь ці імена не пропагуємо. Ми всі разом вважаємо про те, що оцей культурно-туристичний продукт не використовується так, як треба. Це давня мрія музею. Зрозумійте мене правильно, 4 кімнати, хай дуже поважному будинку, поза 100 років вимірюють, але 4 кімнатки, при тому, що музей має найбагатші фонди з усіх музеїв Буковини. Туристи не лише зможуть побувати в тих місцях, які були дорогі Володимиру, але й поспілкуватись з рідними, які з радістю діляться спогадами. Володя надзвичайно пишався тим, що батько працює в університеті. Вони часто прогулювалися і взагалі ці прогулянки батька і сина навколо університету, в парк імені Шевченка, вони були надзвичайно змістовними, і це був такий ритуал. Побачити записи пісень та мелодій Володимира, які досі збереглися на державному телебаченні. Він грав на скрипці. От тут є його виконання. Він грає на скрипці, є фонограма, записана його на скрипці. Потім він був композитор. Є тут і от «Червона рута» пісня. І, звичайно, відвідати меморіальний музей Івасюка, де зберігаються друкописи, ноти, музичні інструменти Володимира. Зараз працівники музею працюють над тим, аби його розширити. Уже бродить у наших головах давно лише, не має відгуку в наших владців. Ми задумали створити філію музею, який називалася філія «Червона рута». І пісня «Червона рута», і фестиваль «Червона рута». Одна проблема – приміщення. І це нам небагато треба, десь, якщо буде дві кімнатки, вже буде дуже добре. І новий маршрут «Місто Червоної Рути» – це один з кроків для того, аби про геніальних буковинців знав весь світ і Чернівці. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Побачимось на 5-му. Тримайтесь. We'll be right back.